Спільний велозаїзд для зрячих та незрячих людей має свою специфіку. Це використання незвичайного велосипеду-тандему для двох спортсменів. Попереду – людина, яка добре бачить та керує. Позаду – її товариш із вадами зору, який має змогу крутити педалі. Цього року у нас є 5 велосипедів, на яких ми пересувалися. Взяли участь більше 40 людей зі всієї України. Серед учасників у нас є харків'яни, одесити, львів'яни, черкащани, житомиряни, івано-франківці та представники багатьох інших регіонів України. Пані Світлана втратила зір більше 10 років тому. Вважає, що об'єднавшись з іншими незрячими людьми, а також друзями, які добре бачать та підтримують її, можна домогтися, аби суспільство сприймало інвалідів з вадами зору як повноцінних людей. Тож, дізнавшись про велозабіг за допомогою інтернету, вирішила брати участь. Ті зрячі люди, у яких є знайомі, друзі, і де-то як-то сталкивались, розказали людям, у яких є якісь проблеми зі здоров'ям, плохо бачать або взагалі не бачать, що ми не настільки обмежені, наскільки нас хочуть обмежити, або ми самі себе обмежуємо. Богдан – ще один учасник велопробігу. Хлопець руйнує вщент стереотипи про незрячих людей. Він не лише веде активний спосіб життя, не маючи зору, але й опанував ремесло програміста. Проте зіштовхнувся з недовірою до себе, коли почав шукати роботу. Мені на кожному собеседуванні приходиться доказувати, що я можу. Тобто полчаса проходить в тому, що я доказую, що я можу, полчаса мене убеждають, що мені повірили, і на цьому собеседуванні звичайно закінчується. Тобто до головної фази звичайно не доходить. Учасники акції «Бачу, можу, допоможу» планують і надалі доводити повноцінність своєї особистості. Наступний крок – занурення з аквалангом. Досвідчені дайвери розповідали про правила перебування під водою, сигналах і знаках, якими користуються водолази. Занурення пройшло успішно. Дайвери подолали близько 300 метрів під водою. Така акція, яка має на меті продемонструвати, що незрячі люди – це повноцінні люди, і інвалідність зовсім не обмежує їх жити повноцінним активним життям, брати участь у громадському житті, брати участь в політичному житті, бути фахівцями, платити податки, як і всі громадяни, і зруйнувати оце ставлення, коли до незрячих людей ставляться з жалістю або недооцінюють їхні можливості. Валентин Бляха, Анастасія Доманська, «Факти».